Вранці 22 січня в Ізмаїлі біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко пройшов міський мітинг, присвячений Дню Соборності України. На будинках підприємств, установ і організацій було піднято державні прапори. В храмах пройшли молебні за єдність нашої держави. На площі перед Палацом культури зібралися керівництво міста та району, поліцейські та військові, а також журналісти, курсанти, представники шкіл, бібліотек і музеїв. Ведуча урочистого заходу Олена Попеско нагадала присутнім, що в ці дні січня українці відзначають 100-річчя єднання нашої країни. Хай нам лунає пісня солов'їнна, хай вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Шановні пані та панове, сьогодні Україна відзначає особливий день – 100-річчя з дня проголошення акту злуки українських земель в єдину державу. Саме 22 січня 1919 року директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину Україну. Акт злуки увінчав прагнення українців, століттями розділених і поневолених різними імперіями, жити у своїй єдиній європейській державі. Цей день назавжди залишиться в історії нашого народу як свято Соборності України. Потім відбулося покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзарю. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.